Тамара Чуган прийшла за продуктами до супермаркету «Велмарт», що знаходиться біля автовокзалу. Про те, що приміщення заміновано, жінка дізналася від людей, які стояли біля вхідних дверей магазину. Люди стояли до мене години півтори. Я вже хвилин 40 стою. Рятувальники вже пішли, але ніхто нічого не говорить. Буде працювати магазин чи не буде, буде там хтось чи ні. Коротше кажучи, незрозуміло, які наші подальші дії. Ми повинні йти чи стояти. Антон Івченко, заступник начальника 4-ї державної рятувальної частини, говорить, що інформація про мінування супермаркету «Велмарт» надійшла об 11:00. Евакуйовано з приміщення 700 людей. По прибуттю на місце була продіяна взаємодія з адміністрацією об'єкту, була проведена евакуація персоналу та відвідувачів. Також за інструкцією було встановлено автомобільно-пожежний гідрант та прокладена підготовлена магістральна та робоча лінія. У магазині «Фокстрот», що знаходиться на вулиці Шостій Слобідській, про мінування дізналися о 11:45. Одразу почали евакуацію персоналу та відвідувачів, говорить адміністратор Сергій Лабик. Відразу евакуювали всіх людей, це порядка десь 80 чоловік. В магазині всіх вивели одразу. Вдруге мінують Миколаївську обласну інфекційну лікарню. Станом на 12:33 територію перевірили, вибухівки не знайшли. Пацієнтам та персоналу нічого не загрожує, говорить головна лікарка Світлана Федорова. Мені зателефонував черговий лікар. Вже черговий лікар спостерігав за кінцем, і коли вже було знято, все перевірено, черговий лікар відзвітував, що все знов налагоджено. Тобто люди зараз, людей евакуюють? Люди на місцях, все нормально. В соборі Касперівської ікони Божої Матері, що на Садовій, про мінування сповістили працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. На момент мінування в храмі нікого не було. Мені подзвонили з повідомленням МЧС і попередили, що замінування всіх храмів. Нагадаємо, з понеділка, 17 червня, Миколаєві щодня анонім мінує об'єкти. На електронну пошту рятувальників і поліції надсилають повідомлення про мінування різних інфраструктурних об'єктів міста. Кілька разів вказувалися всі лікарні міста, дитячі садки, зоопарк, аеропорт, церкви. Повідомлення не підтверджуються. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.